Хмельничанка Марина Бех – мати двох дітей. Одна відвідує дитячий садок, інший – 3 місяці. Садок у її мікрорайоні зачинений, бо немає укриття, то жінка вимушена з дитячим візком водити або возити тролейбусом старшого сина за кілька зупинок громадського транспорту в інший заклад, який, каже, переповнений. Дві групи разом – це приблизно до 50 чоловік. Є такі батьки, які не водять, є такі батьки, які перевели своїх дітей в інші садочки. Та як в мене маленька дитина, я не маю куди далі перевести її. Марина каже, вона і інші батьки хочуть, аби цей садок запрацював. Ми би вже хотіли в нього ходити, вже. Ну немає, бачите, немає сховища, нам тільки одні обіцянки, і все, і більше нічого. Батько дівчинки, який 2,5 роки, каже, вимушені ходити на роботу і будити дитину вдосвіта, щоби встигнути в садок за 5 зупинок від дому. Цим малюкам, які зараз вимушені їздити, вибачте, чорт зна куди, так далеко. Дружина на тролейбусі, зранку її будуть, щоб на 8:30 встигнути. То ви розумієте, що це ще маленька дитина. Батько 4 дітей, школярів та дошкільняти, Микола, каже, віддалені освітні заклади – також небезпека. От тривога, треба забирати яку дитину, старшу чи младшу? От скажіть, чи просто чекати, чи прилетить, чи не прилетить. Тут перебігла, взяла, зібрала і, як кажуть, завела додому і ту забрала. Батьки дошкільнят, які до 24 лютого 2022 року відвідували 23-й дитячий садок обласного центру, проводять колективні збори, на які запросили представників міської влади. Питання, кажуть, одне – з початку Великої війни. Батьки Хмельницького 23-го садка «Вогник» уже втретє збираються біля цього дошкільного закладу, аби дізнатися, коли буде облаштоване укриття, і вони зможуть водити сюди своїх дітей. Під садком немає підвалу, де можна було б облаштувати укриття, немає й будинків за 100 метрів, куди можна було водити дітей під час тривоги, а недіюча котельня, яку спочатку вирішили переобладнати під сховище, не відповідає вимогам до укриття. Тому вирішено було на її місці будувати нове протирадіаційне укриття, каже Тетяна Поліщук, начальниця міського управління капітального будівництва, який є замовником зведення об'єкту. Ця будівля має бути підземна, зноситься існуюче оце приміщення. Всі ігрові майданчики, на цьому місці риється дерев'яний котлован, понад 700 квадратних метрів. 2 входи, і вентиляція, і опалення, і санузли, і приміщення для розігріву їжі. Понеділок в нас буде оголошений тендер, 7 днів йде на подачу документів щодо участі в тендері. Після того, як в нас ми розкриємо закупівлю в системі ProZorro, будемо розглядати документацію згідно поданих документів забудовників. І після оголошення переможця в тендерній закупівлі буде 7 днів на оскарження цього переможця відповідно до закону. І далі буде укладатись договір і отримуватися дозвільні документи щодо початку будівництва. Марина Бех каже, остання така зустріч відбулася 18 серпня цього року. Її теж фільмували кореспонденти Суспільного. Свої конкретні терміни. Коли перший раз була зйомка, обіцяли, що в жовтні почнеться будівництво. Те саме, що сьогодні. Те ж саме, що з понеділка, але не уточняють, якого року з понеділка. Приділ емоцій моїх і, навірно, батьків. Тетяна Поліщук каже, дотримується всіх законних процедур, а це час. Заступник міського голови Михайло Крива каже, гроші на будівництво депутати міської ради виділили. Це понад 37,5 мільйонів гривень. Тепер чекають пропозиції будівельників. Ті тендери, які ми оголосили, вони відбулися. Це вже по 3 закладах учасники були і вони вже починають роботи. Тетяна Поліщук каже, із понад 50 будівельних організацій Хмельницького в останньому тендері на будівництво комунального об'єкту взяв участь всього один забудовник. Тому про строки будівництва, які за нормами мали б тривати 9 місяців, наразі нічого сказати не може. Іде тотальна мобілізація людей до призову до армії. Також на забудовників і на будівельні структури бронь не накладається. Сьогодні зайде забудовник, а в нього завтра призовуть до армії. Виконувачка обов'язків директора міського департаменту освіти Ольга Кшановська каже, досі таких укриттів не будували, тому планування затягнулося в часі. Ми планували, що це буде до 3 місяців, але проєктування зайняло більше 3,5 місяців. Це має бути будівля подвійного призначення, тобто по завершенню воєнного стану ці приміщення можуть використовуватись і під час освітнього процесу. За її словами, у 5 освітніх закладах Хмельницької громади планують будівництво нових протирадіаційних укриттів подвійного призначення. Ще 4 будівлі реконструюють. Світлана Поробок, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.